Слава Украине! Ты свою мать крутала за столом. Не поїли там людям, за які взяв гроші. Очень хорошо действовали на Майдані, когда людей расстреливали. Коли витримували майданівців, коли їх доставляли? Ми вимагаємо відставки! Де знайти правду? Газета «Наша версія» представляє новий сюжет «Чорна діра на вулиці Саксаганського». Поки ГПУ з правоохоронцями ловлять невловимого Конелюба, кіпського патріота і полум'яного газовика Оніщенка Кадирова, в Києві на вулиці Саксаганського 36Д продовжує вирувати офшорна діра, в якій зникають українські гроші. Її власник – кіпський магнат-адвокат Андреас Софокліус. З його біографічної довідки ясно, що він дуже крутий перець. І СМІ підтверджують – аферист міжнародного класу. Неодноразово кидав як звичайних людей, так і бізнесменів. На кіпському сайті його компанії є адреса офшорної діри у Києві на Саксаганського 36Д, де приваблює клієнтів намісник Софокліуса адвокат Олексія Авдієнко. Тобто деякі ласі до надприбутків бізнесмени йдуть до Олексії. А є такі, що користуючись мережою, зразу беруть за роги кіпрську компанію. Ось як Михайло, торговець технікою. Він пише. Добрий день, хочу открыть компанию для торговли техникой. Мои партнеры находятся в Китае. Нужна компания, через которую я эту технику буду завозить в Украину. Какую страну порекомендуете? Лист прочитав сам магнат і надіслав відповідь своїй дочці Христині, а та вже від себе відправила Михайлу. На орфографію, пунктуацію закриваємо очі, бо ж іноземці. Ми маємо офіс в Києві і часто його посещаємо, тому зможемо договоритися о встрічі в нашому офісі в Києві. Якщо спішите, ми можемо прислати список компаній для того, щоб ви вибрали названня компанії. Ждемо вашого відповіді, Христина Софокліус. Христина так поспішала, що забула вставити початок листа, і навздогін знову пуляє меседжем. Уважаемый Михаил, мы рекомендуем для вашей торговой операции использовать кипрскую компанию. Стоимость регистрации компании и первый год обслуживания – 2300 евро плюс налоги. Мы тоже можем помочь вам с открытием банковского счета. Михайло зраділо відписує Христині вже без усякого шифрування, цитуємо найголовніше. Еще хочу уточнить, как мне зарегистрировать фирму на себя и каковы юридические гарантии, что эта компания останется за мной при любых обстоятельствах? И где будут храниться документы компании? Я хочу, чтобы документы хранились не в Украине, для моей безопасности. Я хочу уйти от налогов в Украине, но чтобы у меня не было юридической ответственности. Как я должен буду рассчитываться за услуги? Я смогу рассчитываться наличными? Звичайно, відповіді Михайло не дочекався, та вона йому не потрібна була, бо він лише перевіряв, чи справді діє така компанія, і рушив на Саксаганського 36Д побалакати віч-навіч з привабливою Олексією. Виявилося, що без рекомендацій на прийом попасти важко. Здравствуйте, ще раз. Ну я позвоню, там трубку ніхто не бере. А какое предприятие там, или хотел бы что-то сказать? Ну, мы как бы в их услугах нуждаемся, это все. Мы друзья порекомендовали, и мы нуждаемся. Ну, ребята, с привата. Натяк на хлопців з Приватбанку діє як перепустка. Ще б пак, Ігор Коломойський свій час теж був клієнтом Андреаса Софокліуса. Така секретність якась непонятна. Така ти фірма. Картишна система все. Насправді в офіс завітав журналіст газети «Наша версія». Цього разу він представляється Олексієм. Його завдання – з'ясувати, чи продовжує Олексія штампувати фірми в офшорах. Поки бой ресепшн телефонує, поцікавимося сайтом Олексії. Так, на цій сторінці послуги. О, на розкладці є команда. Цікаво, хто ж працює в команді Олексії? Опа, ніхто! Мабуть, поховалися, бо знають, що їх бізнес – це як продавати крадене. Працює на підрив економіки України. Олексій мусить домовитись про зустріч. Олексій засмутився, зірвалося рандеву з привабливою тескою. Зателефонував наостанок і раптом повезло. Скажіть, мені вашу компанію друзі посоветували. Ми хотіли б зареєструвати компанію. І ми хотіли б... Что? Консультация нужна, да? Да, нужна консультация. Я сейчас вам соединю с Алексеем. Вы с ней договоритесь о встрече, хорошо? Да, хорошо, давайте. Здравствуйте.
Скажите, мне вашу компанию друзья посоветовали, и мы хотели бы зарегистрировать компанию. Смотрите, у нас партнер получается в Китае, и мы хотели бы зарегистрировать компанию, и посоветовали вас. Ну, это друзья с Привата, с Днепропетровска. Да нет, наверное, нет. И скажите, когда вам удобно было бы? Да, у нас сегодня с вами. Да, в пятницу вам удобно будет? Да, давайте в пятницу, не вопрос. А как ваше имя еще? Меня зовут Алексей Анатольевич. Ну, тогда я буду в пятницу. Предварительно мне нужно созвониться с вами или нет? Оставьте мне свой контакт, если будет что-то меняться, я вас наберу. Давайте, 050. Назначений день Олексій відправився на рандеву. Перед початком бесіди Олексія знову поцікавилась, хто її порекомендував. Дніпропетровська, ребята з Привата. Я, к сожалению, не могу вам сказати, ви ж понимаете, несколько такая. Нам надо как-то сейчас оптимизировать налоги. Ви не понимаете, о чем я говорю. Понятно. Просто ти зарегистрируєш компанію. Ви мене сьогодні проконсультуєте, так понятно. Олексія проконсультувала. Кваліфіковано і докладно розповіла Олексію, як за законами України можна відкрити за кордоном фірму. І як це роблять за законами англійського міжнародного права, що має інші механізми, одним словом, про так звані трасти. Тоді працює другий механізм англійського права, працює траст. Ви підписуєте траст, вони управляють в ваших інтересах компанії. Это просто вот форма такая вот собственности, которая учредитель траста передает компании по управлению, имущество по управлению. Это обозначает бенефициара, вот это наш сделать Порошенко. Может, вы читали? Ну что-то да. Что он хотел сделать и не сделал. Нам надо так, чтобы прибыль оседала на Кипре. Чтобы здесь не платить налоги. Вот, в принципе, что мы хотим. Я никогда с этим не работаю. Я, к сожалению, не очень понимаю это вот все то, что вы мне сейчас говорите. Я так имею представление общее, но вот сами детали и не очень я хорошо понимаю. Я понимаю. Прохання було злочинно за своєю ознакою. А з другого боку, закон не проти відкриття фірм в офшорних зонах, де менші ставки і більш ліберальні податки. Чому й не допомогти клієнту? Уникати чи сплачувати податки – це проблема його громадянської свідомості, на загал моральності, і більше нічия. Якщо не допоможе йому Олексія, то допоможе хтось інший. Що схоже на торгівлю зброєю – продаєш пістолет, але ти ж не примушуєш вбивати з нього. Олексія детально розповіла про плюси і мінуси такого проєкта Олексія, про його підводні камені, заговорила про трасти до вірителів і бенефіціарів. І тут клієнт раптом запитав. Ну, це Міченко зараз скандал йде, це що ж? Я тільки не розумію, в чому причина скандалу от цього, не дуже зрозуміло. Все ж, в принципі, по закону, якщо так розібратися. Ну, я не знаю. По міжнародному праву. І дивіться, яка ситуація. Если вы вкладываете куда-то деньги, то вы должны были взять деньги. Или иметь... Ну это кто будет? Это Кипр задает эти вопросы? Или это вы? Англия задает это все. Есть такие вопросы. Потому что вот там механизм даже там. Вот трастовое соглашение. Это же не то, что какая-то подстава или что-то такое. Это законный механизм, который работает по английскому праву уже очень много лет. У нас в Украине тоже такое пытались внедрять, хотя трастовое соглашение. Мы классные фанаты. Зробимо паузу. Вже після цих зйомок газета «Наша версія» отримала від ГО громадський нагляд, ксерокопію документів кіпріотської фірми «Відістима Трейдінг ЛТД». Вона озвучена в кримінальній справі Онищенко. Її статут розробив Андреас Софокліус. Не зустріть його штамп, ім'я і підпис. Це реєстраційне свідоцтво фірми.
А ось сертифікат, затверджений Міністерством торгівлі. Власниками цієї фірми є дві особи – Елен Короліду та Єлена Папахріс. До того ж, перша працює в ній директором, а друга – секретаркою. Онищенком, як бачите, тут і не пахне, бо він схований за цим чудовим видуманим англійцями словом «бенефіціар». Отримує дивіденди і інші виплати і не показує їх в своїх довідках про доходи, а його фірма не платить в український бюджет податки. Подейкують у Онищенка є ще декілька подібних фірм на Кіпрі. Про одну, принаймні, ми здогадуємося. До її створення теж долучився Андреа Софокліус. Теж належить двом жінкам – Анні і Ніколетті. А Онищенко, звісно, бенефіціар. Проблема з громадянською свідомістю і моральністю така ж сама, як у Онищенка Кадирова, виникла і в нашого президента Петра Порошенка. Коли він тут був заявлений, конечно, бенефициаром и лоббистом. Вот это третье и всплыло. Он должен был, наш закон о том, что все публичные личности, кто занимает последние участки, имеют право заниматься бенефициаром. И владеть какими-либо акциями напрямую, вот таким вот образом. А он здесь прямым был акционером, это то, что я так вышла. Видно, его юристы что-то недоработали, как говорится, да? Ну, по сути, вот то, что вы говорите, то, что вот мне надо, в принципе, это все укладывается в рамки международного права. Конечно. Но оно, я так понимаю, вступает как бы с нормами нашего права. Касательно то, что офшоры якобы запрещены. А почему они запрещены? Ну там же есть где-то в законе, по-моему. У нас понятие офшор не запрещено. У нас есть последствия работы. Ага, уход от налогов, типа. Нет, не уход от налогов. У нас есть список офшорных государств. Наша довідка. За свідченням газети «Економічна правда», Кабмін у грудні 2013 року затвердив перелік держав, у яких ставки податку на прибуток на 5 і більше відсоткових пунктів нижчі, ніж в Україні. І зазначив, що зовнішні економічні операції з резидентами таких держав вважатимуться контрольованими. В списку 73 країни. В ньому такі відомі офшори, як Кіпр, Британські Віргінські острови, Люксембург, Швейцарія, Катар, Албанія, Ямайка та інші. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте з офшорною компанією напрямую, у вас буде дополнительний налог. Це теж прописано в налоговому кодексі чітко. Ну, там 120, там ви не можете на затрати віднести, наприклад, щось. 80% ви не маєте права віднести на затрати. Если вы работаете там по услугам, у вас раз ограничение по сумме. Вот откуда вот этот вот офшорный список. Вы работаете, не запрещено заключать контракт. Не запрещено этим компаниям покупать у нас недвижимость, инвестировать в нашу экономику. Инвестируйте. Держите акции, делайте что хотите. Но в отношении офшоров соблюдайте налоговый кодекс. В плане того, что если вы торгуете с такими, вы должны быть готовы, что то вы на затраты не будете, там вы дополнительный налог на репатриацию на 15-30% заплатите. Ценообразование трансферное, то есть тут нужно учитывать на всех рамках, если вы работаете с офшорной компанией и так далее, соответственно. Да, у вас снова такие согласования получать в зависимости от ваших оборотов и собственно. Вот почему. А офшорные запрещены, потому что что значит запретить какую-то компанию? То есть вы должны прервать полностью международные отношения с этой компанией, сказать, что это государство вне закона. Ми жалкуємо, що не наважилося взяти у Олексії справжнє інтерв'ю без прихованої камери. Втім, хто знає, може такої відвертої розмови і не вийшло би. У нас кризиси та по житті. Наразі вибачаємося за недовіру і дякуємо. Ось же чорна діра Андреаса Софокліуса на Саксаганського 36D, незважаючи на скандал з конелюбом, кіпрським патріотом і полум'яним газовиком Онищенко Кадировим, продовжує висмоктувати українські гроші. А її керівник Олексій Авдієнко стверджує, що діє виключно в рамках закону. Редакція газети «Наша версія» дуже вражена таким перебігом подій і публічно звертається до генерального прокурора Юрія Луценка з проханням надати коментар, наскільки правомірно діють в Україні офшорні представництва. Далі буде.